щорічно у світі виготовляється 348 мільйонів тонн пластику. Цей винахід людства страшенно забруднює навколишнє середовище. Період його розкладу становить від 100 до 1000 років. Мексиканський інженер-біохімік Скотт Мунгуя винайшов технологію виробництва одноразового посуду з кісточок авокадо. На Мексику припадає близько 50% світових постачань авокадо, тому їхні кісточки легко можна перетворити на щось корисне. Компанія, в якій працює інженер, використовує плоди для виробництва гуакамоле та олії, а все інше йде на посуд. Виделки, тарілки та трубочки розкладаються протягом 240 днів. І крім Мексики, постачаються в 11 країн Латинської Америки. Цінність ідеї визначається її корисністю.